І мова піде про воздушний фільтр. От як можна бачити, фільтр-бокси, коротше, є болотянка, так? І от можна бачити, як тутка вона сюдою удачно попадала в фільтр-бокс, а звідти собі її підсмоктувала, він пилюку, я пальцем писав. Тянула пилюку до карба. Так от, фішка в чому, що от цьому рівчику, я думаю, що мала би бути по ідеї заводу резинка. От даже видно на фільтрик болото попадало. А можливо то клей. Ні, от тут чітко видно, що болото, яке навіть витирається. Ну. Фільтр розташований, коротше, так якось, ну, не супер удачно. По-перше, тут зверху стоїть акумулятор, і там відстань просто мінімальна, не знаю, чи йому хватає. Та хватає, по ідеї, повітря, але думаю, що трохи можна було більше дати. Ну і от ця фішка в цій резинці. Я думаю, що покладу сюди резиночку на місце. Болтиками притягнеться, резинка уплотнить, і все буде культурка. Ну і розташування його, не знаю, мені взагалі не подобається догори. Лучше було вже його в бік вивезти, типу, як, наприклад, там в Дакарі. Теж такого типу фільтр стоїть з вставкою паперовою, але виведений на цю сторону праву. Якщо інформація була корисна, лайк, підписка і будь нормальний до кінця.